Вулиці Токіо заполонили самураї у традиційних японських костюмах та сучасних капелюхах. Вони демонструють перехожим свої навички володіння самурайським мечем. Та роблять вони це не лише заради збереження традицій. Юнаки належать до клубу, члени якого прагнуть звільнити вулиці від сміття. І роблять це дуже оригінально. Хлопці спеціальними інструментами піднімають сміття і використовують для цього рухи, характерні для японських воїнів. Члени клубу влаштовують на вулицях міста справжні театралізовані вистави, закликаючи інших містян дбати про чистоту вулиць. Коли з'являються самураї, сміття зникає.